Совковий піар українських політиків. Отруйні викиди в Армянську. Поради німецьких фахівців. Бла-бла-кар у небі. Політ за ціною автобуса. Здавалося б, нова країна, нові часи, нові технології. Але коли мова заходить про політичний піар, українські політики і донині все ще вдаються до заїжджених совкових методів самореклами. Отак. Поруч з народом. Показати себе поруч з народом, з простими людьми – один з найпопулярніших способів викликати коментарі електорату у соцмережах. Приміром, світлина тодішнього прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, який пролетів за рейсом економ-класу, просто підірвали лайки в мережі. Відтоді його успіх намагалися повторити й інші політики. А цього тижня, нібито випадково, у рейсовому літаку сфотографували також президента України Петра Порошенка. Та перший з бюджетних поїздок поки що у мера Києва Віталія Кличка, який час від часу їздить на метро. Щоправда, з групою фотографів і операторів. Проінспектував і перевірив. Традиція радянських лідерів – особисто на камери перевіряти перебіг будівництва, ремонт доріг або навіть роботу ескалатора – міцно засіла і в головах сучасних політиків. Іноді у них навіть промови схожі. Ця дорога має стояти не під приїзд президента. Цей ескалатор треба не Ляшку. Ця дорога має працювати людям. Цей ескалатор треба, як вас звати? Валерію. От, Валерію треба. І тисячам людей. Також схожі з радянськими способи перевірки доріг. Через минуту он сядет в ставшую знаменитой желтую «Ладу Калину» и лично проедет все 2165 километров от Читы до Хабаровска. Відмовився від водія і сам сів за кермо. Дорогами Миколаївщини проїхав президент України. Так, на ходу протестував трасу державного значення. Демонстрація мужності. Мало не в обов'язковому порядку політики демонструють народу свою мужність. Нині найкращий для цього метод – з'їздити в зону бойових дій на сході України. Туди вже неодноразово навідувалися Петро Порошенко, Арсеній Яценюк, депутати від опозиційного блоку та багато інших. А генпрокурор Юрій Луценко за збігом обставин відвідав схід України саме в розпал скандалу з розкішним весіллям свого сина. Прокататися і політати. Просто вдягнути військову форму чи бронежилет вже замало. Для гарної картинки політики полюбляють ще покататися на БМП чи танку. А якщо статус дозволяє, можна добитися ще крутішого ефекту. Наприклад, політати на відремонтованому винищувачі Су-27. Дарма, що це нагадує стиль реклами президента Росії Володимира Путіна, який вже давно вдається до такого військового піару. У гості із гостинцями. Навідатися в гості до простого громадянина, випити з ним чаю з цукерками, вислухати проблеми і обов'язково щось принести в дарунок. Чим не дієвий піар? Олександр Вілкул не тільки привітав дітей зі святом, а й передав родині побутову техніку, зокрема пральну машину. Я прийняв рішення купити вам пральну машину. А чим помогти? Я бачу, ви в будинку живете, чи квартиру можливо краще вихочити? Що можете? Сходити в школу до дітей на лінійку, зробити селфі у натовпі молоді, здати кров для поранених бійців на камеру. Незалежно від партії та віку, українські політики вдаються до однакових застарілих прийомів, аби заволодіти серцями людей. Чим ближче до виборів, тим їх більше. Сірчистий ангідрит подразнює слизові оболонки, викликає дерця в горлі, блювоту, головний біль. Тому евакуація дітей з Армянська виправдана, вважають німецькі фахівці. Вони радять регулярно відправляти дітей з таких регіонів на курорти, як це робили раніше в Німеччині у забрудненій промисловій Рурській області. Варто також подбати про евакуацію та регулярне оздоровлення літніх людей. Німецькі фахівці радять мешканцям зони хімічних викидів носити захисні пов'язки, адже отруйні речовини потрапляють в організм дихальним шляхом. За невеликих доз пов'язка цілком від них захищає.
Дощі можуть бути кислотними, утім не є надто небезпечними. Фрукти та овочі можна вживати, ретельно їх помивши. Утім, поки до кінця не зрозумілий масштаб забруднення в Армянську. Забруднення пов'язане з роботою заводу з виробництва діоксиду титану. Зазвичай так пересуваються лише знаменитості чи менеджери. Проте віднині портал, що поєднує пілотів і пасажирів, зробить польоти доступними для всіх, навіть для студентів. Політ дещо турбулентний, але все ж це елегантно та швидко. Пропозицію випробує студент Крістіан Шпінер. Він забронював переліт з Філіпом Швендером на відстань 200 кілометрів від Алена до Фрідріхсгафена. Філіп – досвідчений пілот-любитель. От для Крістіана такий маленький літак – новий досвід. Чоловіки зв'язалися через портал Wingly. Забронювати політ дуже легко. Знаходиш потрібний маршрут, пишеш пілоту і бронюєш місце в літаку. Крістіан Шпінер вирішує полетіти на Боденське озеро. Сайтом дуже легко користуватися. Це так само просто, як забронювати поїздку автобусом. Перед тим, як вирушити, пілот детально вивчає прогноз погоди. Адже за поганої видимості чи сильного вітру летіти не можна. Безпека – пріоритет. Прямо зараз летіти було б неможливо. Пізніше погода покращиться, і тоді можна вилітати. Отже, є певний ризик для пасажира? Звісно, адже ми приватні пілоти-любителі. Ми не повинні наражатися на небезпеку. Час познайомитися з транспортним засобом. Ну що ж, залазь в машину. Йди, будь ласка, лише по чорному. І просто займай своє місце. Для того, щоб зареєструватися на порталі, пілот має надати ліцензію та докази того, що він вже відлітав 100 годин. На борт можна взяти до 5 пасажирів. Wingly – це гарна нагода розділити з попутниками пристрасть до польотів, а також познайомитися з новими людьми. І, звичайно, розділити вартість перельоту. Пілот накопичує годину у небі, а пасажир просто насолоджується польотом. Я вже не можу дочекатися. Думаю, це буде справді чудово. Погода супер, я заінтригований. З потужністю 180 кінських сил літак піднімає обох в небо на висоту 2000 кілометрів від землі. З висоти пташиного польоту відкриваються казкові краєвиди. Поки все просто чудово. Вже навіть видно Боденське озеро. Переліт до Боденського озера тривав лише 40 хвилин, а приніс чимало задоволення. Види на Боденське озеро та Альпи були абсолютно чудовими, але трясло помітно більше, ніж у великому пасажирському літаку. В кабіні можна побачити, як насправді функціонує політ. Наприклад, я побачив, як Філіп читає карти та тримає зв'язок з диспетчером. Це більш реалістичний досвід. Висновок Крістіана – льотний портал – цікава альтернатива звичайним подорожам. Це не надто дорого, але й не на кожні вихідні.